розвиваємо спорт в умовах пандемії, працюємо над новими форматами. І я думаю, будуть багато успішних проєктів. Конечно, после 40-го километра пришлось потерпеть, но мы с девочками впятером сработались, уже ушли когда в отрыв, и в принципе мы до конца, уже до финиша впятером и работали. Я дуже обожнюю гори, тому мені навпаки, чим більше, тим краще.